Доброго дня, шановні кобилячани, з великодним вас. Ну, хтось сидить уже за столом, Філоєнко, як завжди, то по мусорках, то ще по якихось гнидниках. Ну, суть цього відео така. Хтось, як такі люди, як Юрій Срібний, запускають в річку Кобилячок рибу, а хтось не зовсім добросовісний, прізвище кого ми не знаємо, кинув в річку труп корови. Я не думаю, що вона втопилась, тому що тут не достатньо не глибоко, але тут труп лежить і розкладається. По словах людей, які нам зателефонували, контролюючі служби про це знають, але поки що нічого не діють. Ну, будемо сподіватися, що почнуть діяти після цього відео. Місце знаходження знайти дуже просто. Напроти усадьба колишнього нашого міського голови Ісипа Олександра Михайловича. Ну, звичайно, це корова не Олександра Михайловича. Ну, але якраз напроти нього знайти і витягти не буде дуже важко, хоча витягти, можливо, буде важко. Ну, ще раз вас з великим вибачте за такий репортаж.